Поляки називають Тернопільщину воротами України для інвестицій. Цьогоріч вони вклали в область більше 5 мільйонів доларів. Українська сторона вважає Польщу своїм адвокатом у Євросоюзі. Завоювавши позитивний імідж у східного сусіда, наша країна зможе наблизитись до інших країн світу. А досягнення у співпраці між Україною та Польщею вже є. Третина загальноторгівельного обороту нашої країни з іншими припадає на Польщу. Це майже 140 мільйонів доларів. Успішно працюють і спільні підприємства. Практично Польща займає перше місце серед всіх країн, які заведені на Тернопільщину. Тобто 48 підприємств в нас з 225 підприємств, які представлені спільні з іноземним капіталом, займає Республіка Польща. Хоча Тернопільщина – область неприкордонна, вона все ж знаходиться у сфері діяльності транскордонного проєкту «Польща, Україна, Білорусь». Тому у співпраці зацікавлені і польська, і українська сторони. Нам є про що спілкуватися надалі, нам є на чому зосереджуватися, адже наша область визнана, фактично визнана аграрною, і ми хочемо теж підняти свій рівень туристичної діяльності. А для цього нам потрібно ще зробити дуже-дуже багато кроків в розвитку інфраструктури, в розвитку самих, в підтриманні і реставрації об'єктів, а в польської сторони є з цим дуже великий досвід. В Україну активно приїжджають поляки. Аби полегшити виїзд до Польщі українцям, польське генеральне консульство відкриває нові представництва у містах України. 50% всіх віз Шенген в Україні. 50% шенгенських віз видали цього року візові центри Польщі. Із них 25% видало польське консульство у Львові. Для того, щоб покращити процес видачі віз, генеральне консульство відкрило представництва і в інших містах, в тому числі й у Тернополі. Польський візовий центр у Тернополі працює майже рік. За цей час він видав українцям 60 тисяч віз. Наступного року візовий центр планують відкрити і в Чернівцях.